За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Моя мати? Чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась і плакала. Я не знаю, хто її лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та й нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстрая, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли. Накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювались. Отаке то мені було в світі. Молодого, короткого. Не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились. Я процвітати стала. І в гаї, і в теплиці, і в білих палатах, нащо мене Бог цвітом на сім світі поставив, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір.